На піввечір називається програма з 15 до 17. Я завжди любив радіо через те, що мій вчитель Рассел Лайн з Інтерньюз завжди казав, що попри те, що тоді ще інтернету не було, він казав, що радіо – це найшвидший спосіб отримання інформації для слухача. І я впевнений досі, що це найкращий спосіб отримання інформації, попри те, що є Facebook, Twitter і всі інші, тому що, наприклад, за кермом ти отримуєш вухами інформацію, в тебе зайняті руки для того, щоб там покуперсатися в Фейсбуці. І от дуже хотілося, щоб з 15 там, до 17, ну і взагалі впродовж цього дня, наш слухач отримав найсвіжішу, це вже після другої години ефіру, трохи важко, свіжу інформацію, певний аналіз, можливо, з іронією або самоіронією, тому що у нас в країні так чи інакше без самоіронії ніяк. Тому що зараз згадаю Жванецького, що з чоловіком не робить, він упорно ползе на кладбище. І от я дуже хочу, щоб от ці дві години, ну, зокрема, і весь ефір НВ, там стали, ну, просто друзями, яких приємно слухати і цікаво, інформативно, цікаво, приємно. Ми з листопада місяця працювали на Ері, як такі варяги. І я розумію, що ця аудиторія, яка була і слухала Радіо Еру, вона так чи інакше буде успадкована Радіо НВ. Там дуже складна, неоднозначна аудиторія. Але ми вже маємо певні інструменти, як з ними працювати, які теми їх цікавлять. Які теми ми підбираємо? Ті, які б там слухали, цікаво було слухати, розібрати от на молекули нам. Це цікаво завжди аналізувати, як та чи інакша подія вплине на майбутнє життя нашої аудиторії, там, на майбутнє життя пересічного українця. І він це має розуміти і хотіти нас слухати, тому що ми йому будемо розказувати, що буде з ним відбуватися, як там, я не знаю, українопольські проблеми на нього можуть вплинути, якщо він в Польщу поїде, або там відзавтра підвищиться ціна на хліб і що з цим робити. Мені дуже подобається формулювання про те, що ми не розповідаємо новини, ми розповідаємо, як з ними жити. І от останнім часом журналістика, слава Богу, почала розповідати людям, як з цим жити в нашій країні.